при першому пранні я перу 40 градусів, так і має бути, щоб далі воно не сіло, нічого йому не сталося, той шкарпетці, щоб все було ідеально. Іночка, ти вже спиш чи що? Напиши мені хоч слово, сонечко. Якщо не спиш, а якщо спиш, то ладно. Якщо спиш, то ладно. Такого. Лише півгодинки, а скільки користі, а? Це ж прекрасно. Ще трошки тим самим матрасним швом. Я так відчуваю, що нитки буде ідеально, аби тільки дошити і все. І малесенький хвостик, щоб сховати його, закріпити нитку. Дивимося, де у нас п'яточка. Ось це нижня частина, ось це верхня. Значить, з нижньої частини переводимо на верхню. Перевели. І тепер ховаємо з-поміж інших ниточок, з-поміж петель. Таким чином нитку не буде видно ані ззовні, ані зсередини. Взагалі ніяк не буде видно нитку. Отак. Сховали. Все, нема. Все, відрізаємо. Зайві ниточки заздалегідь закріплені. Так, роздивляємося, щоб не було ніяких зайвих ниточок. І можна вивертати. Сяйво. Така краса. Скажіть, як новорічні, так? Є готові шкарпетки, резиночка один до одного, крайчик еластичний, все ідеально. Добре, друзі, дякую всім, хто завітав на трансляцію, також дякую всім, хто пізніше подивиться. Всім мирного неба, спокою та Божих благословінь. Всім па-па.